9 років тому Олена отримала свій перший подарунок від помічників Святого Миколая. Сьогодні ж дівчині 15, і тепер вона сама у лавах волонтерів. Таке прям удивлення, да, потім восторг, коли вот подарки подарили, а потім просто з братьями ми кожен рік чекали, коли вони до нас приїхали. Коли вони приїжджали, зустрічали їх з радістю великою. Тому, продовжує дівчина, хоче, аби такі ж емоції відчули й інші діти з багатодітних або малозабезпечених родин. Щоб подарити лишню радість, розвивати лишнє чудо, вот, принести. Підготовка святкових пакунків на фабриці Святого Миколая проходить у декілька етапів. Перший – прийом зібраних подарунків та розподіл їх по зонах. Зараз ми розпаковуємо подарки. Нам приїхали нові подарки. Ігрушки ми ложимо ось сюди, а там з іншої сторони конфети, а тут у нас канцелярія. Далі відбувається формування готового пакунку. У ньому обов'язково має бути по одному предмету з кожної зони. Обирають складову подарунку, спираючись на ім'я, вік та стать майбутнього отримувача. Ми намагаємося уявити собі цю дитину. Намагаємося у фантазії намалювати собі, як вона виглядає і чого б вона хотіла на День Святого Миколая отримати. І саме з цими думками ми йдемо по рядах і формуємо цей подарунок. Пакунок для 14-річного Кирила вже збирає волонтерка Марина. Я думаю, йому було б дуже цікаво ігру «Ерудит», тому що 14 років ми взрослі, розвиваємося, вчимося. І з канцтоварів виберу яких-небудь, я думаю, і в 14 років і цікаво і руками щось поліпити, а от пластилін щось мені хочеться. Ну от я собі таку картинку нарисувала. Цьогоріч святкові пакунки отримують майже 2000 дітей з малозабезпечених та багатодітних родин. Не забудуть про дочок та синочків воїнів АТО та ООС, малят з особливими потребами та всіх, кому необхідна увага та підтримка на ці свята, каже координаторка акції. Мета у нас усіх одна – щоб діти не залишилися без подарунків і без свята. Тому що новорічні свята – це дійсно ті свята, які ми запам'ятовуємо з самого дитинства, які в нас асоціюються з дивом, з кращим життям. Ми завжди хочемо, щоб в новому році завжди було все краще, ніж у старому. І дати цим дітям можливість повірити у це диво – це для нас дуже важливо. Фабрика Святого Миколая працює у Дніпрі вже 11 рік поспіль. Організатори кажуть, кількість дітей, яких вдається порадувати подарунком, збільшується. Бо чимало є охочих долучитися до акції. Підтримати акцію можна у будь-який спосіб. Стати волонтером, зробити благодійний внесок або просто принести дітям подарунок. Останнє можна зробити як на самій фабриці Святого Миколая, так і у спеціальних пунктах збору, перелік яких вказаний на сайті акції «Миколай про тебе не забуде». Таїся Скрипник, Євген Хисний. Новини 11 каналу.